Будівництво палацу спорту у Хмельницькому розпочали у 2019 році. Загальна вартість проєкту становить 283 мільйони гривень, каже заступник міського голови Андрій Бондаренко. Додає, з бюджету міста додатково взяли 3 мільйони 200 тисяч гривень, аби претендувати на чергову суму за рахунок субвенцій з державного бюджету. Вже на сьогоднішній день профінансовано 112 мільйонів, з них 81 з державного бюджету, 31 з міського бюджету. Кабінет міністрів прийняв постанову щодо порядку проведення конкурсу, виділення коштів на будівництво об'єктів спортивної інфраструктури, куди, зокрема, і попадає наш палац спорту. Нині коштів для продовження будівельних робіт недостатньо, тому їх тимчасово припинили, пояснює начальник міського управління молоді та спорту Сергій Ремес. Каже, долю подальшого фінансування мають вирішити на конкурсній комісії орієнтовно 10 серпня. Ми чекаємо в першу чергу рішення комісії по виділенню коштів з державного бюджету. Ну і самих коштів ще довиділили кошти для того, щоб виконати умови конкурсу. Це 10% від неосвоєних коштів. За ці кошти, не дай Бог, якщо з державного бюджету не буде коштів, то можна буде вікнами закрити, тобто закрити споруду, щоб вона могла перезимувати. Сергій Ремез додає, у палаці спорту планують виділити зали для тренувань тим, у кого приміщення не відповідає сучасним вимогам. Є бачення зробити одну з чотирьох залів, один з чотирьох залів, які є по 360 квадратних метрів, віддати його під спеціалізований зал фехтування. У нас цих зал буде під тренажерною віддана. Я думаю, що там також буде якась мультифункціональний зал, де можна буде займатися фітнесом. Четверта зала, зараз ми ще визначаємося, не визначилися, якби. Я думаю, найближчий місяць ми визначимося, який вид спорту там буде в подальшому. На завершення будівництва потрібно ще понад 160 мільйонів гривень, каже заступник міського голови Андрій Бондаренко. Цьогоріч очікують 80 мільйонів гривень, які мають освоїти до кінця року. Завдяки державній субвенції будівництво палацу спорту планують завершити наступного року, додає посадовець. Всього в Україні є два проєкти, два об'єкти, які можуть бути завершені в найближчому часі. Це Рівненський палац спорту, це Хмельницький палац спорту. Тому ми очікуємо отримати суму більшу, ніж отримують інші міста, тому що в нас вже є велика ступень готовності, нам вже є що показати, в нас збудований фізкультурно-здоровчий комплекс, в нас змонтовані трибуни, в нас вимурована чаша глядацької зали. В проєктно-кошторисній документації прописана динамічна вартість будівництва палацу спорту, тому вона зросте. Переконана голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альона Береза. Це не кінцева, на мою думку, вартість цього будівництва. І прописування динамічної ціни, воно дозволяє їм в двосторонньому порядку збільшувати взагалі розмір коштів, які буде витрачатися на будівництво. Взагалі логічно прописувати тверду ціну і в кошторисі передбачати інфляцію. Є в нас індекс інфляції, який дозволяє, в принципі, передбачити, що будуть якісь коливання цін, збільшення мінімальної заробітної плати і тому подібне. Цього не використовують, що, в принципі, потім впливає на бюджет міста. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.